Діапазон очних хвороб досить великий, а найчастіше причиною погіршення чи втрати зору є спадковість травми очей. Більшість захворювань очей, які призводять до сліпоти і слабозорості, зокрема глаукома, катаракта, хвороби сітківки, зорового нерва, практично нічим не проявляються, протікають без болю. Проявившись раз, вони самовільно ніколи не зникають, без лікування швидко прогресують. Тому профілактичні огляди у офтальмолога надзвичайно потрібні, кажуть фахівці. На відміну від дорослих, зорова система дитини перебуває в постійному розвитку. Тому лікування очних захворювань у дітей носить комплексний характер і підбирається для кожного маленького пацієнта індивідуально з врахуванням особливостей його очей. Маленьких дітей також потрібно перевіряти, якщо мама бачить, що дитина народилася, щось не то, щось, чи біла зіничка, чи дитина косить, тобто потрібно відразу звертатися, не чекати трьохрічного віку. Є методи обстеження дітей і до трьох років. Після трьох років ми вже можемо просто починати лікувати ці проблеми. Якщо людина швидко втомлюється при роботі з комп'ютером, фахівці радять робити вправи. Якщо людина втомлюється при роботі з комп'ютером, то потрібно відірватися від комп'ютера, це раз. Легенько помасажувати око, часто поблимати, поморгати. Коли людина блимає, око зволожується, краще зволожується і видно стає краще. Можна поробити вправи вверх, вниз, вправо, вліво, за годинниковою стрілкою, проти годинникової стрілки. Це все допомагає відволіктися від комп'ютера, подивитися далеко, вдаль, за вікно, що там робиться. Вдаль, потім можна мітку поставити собі на склі і на відстані 30 см дивитися далеко, потім переводити погляд на цю мітку. Такі от невеличкі вправи, елементарні, можуть допомогти при втомі, при роботі з комп'ютером. Ці вправи, каже Неля Мартинюк, варто робити, починаючи з шкільного віку до 40 років. Єдина умова – виконувати їх потрібно регулярно. Про те, як вберегти зір, поради кваліфікованих фахівців, корисні вправи для очей, які ви можете робити щодня, про особливості санаторного лікування – дивіться у програмі «Вдалий вибір» на телеканалі ТВ4. Прем'єра у п'ятницю 28 грудня о 20:40.